із вольєра у природу. Працівники Звірівського лісомисливського господарства випустили у вільний політ 80 фазанів. Уже рік, як тутешні лісники займаються розведенням цих птахів. На території господарства збудували вольєр, а мисливських фазанів закупили в сусідній Рівненщині. Старший єгер господарства Мирослав Захарусь розповідає, природний ареал фазана – лісостепова зона. Однак на Волині за нинішніх кліматичних умов птахи почуваються комфортно. У нас зими зараз дуже м'які, а в юм тільки що страшне, що коли глибокий сніг, тоді вони не можуть собі знайти корм. Вони не є такі вибагливі до утримання, вони їдять зернові культури. Так, ну, до природних вони в природі кормляться насінням бур'янів. От, черв'яки, молюски, ну таке, та як кури, будемо казати. Минулої осені лісники уже випускали у природу півсотні мисливських фазанів. Кажуть, були випадки, коли птахи поверталися до вольєра. Довгий час ми їх бачили на території, бачили, випускали на цьому місці, але порозліталися навіть на значну відстань. Також були деякі види самців, які навіть поверталися на територію саме до фазанарію. Випускають птахів на галявину поблизу лісу. Пояснюють, тут поряд чагарники, як кормова база, а неподалік річка. Лісники сподіваються, що у природному середовищі птахи дадуть добре потомство. За сприятливих умов кожна самка фазана може вивести мінімум 8 пташенят. Полювання на цих пернатих у Звірівському лісництві нині заборонене, допоки їх чисельність не збільшать у рази. Наше сьогодні завдання – забезпечити оптимальну кількість для того, в грудень, січень місяці було оптимізовано чисельність лиса, бродячих собак. От, перш ніж випускати займатися розвитком фазану по області, максимально було зроблено для оптимізації кількості лиса. Фазан сьогодні наші угіддя спроможні орієнтовно і 20, і 30 тисяч. Олександр Кватирко розповідає, зараз волинські лісники займаються вольєрним розведенням не лише мисливських фазанів. Зокрема, у Звірівському господарстві торік збудували вольєр, куди завезли ланей та оленів плямистих. Їх також потім випускатимуть у природу. Окрім цього, волинські лісники займаються відновленням популяції дикої качки.